Але я хочу сьогодні, щоб ми звернулися до іншого епізоду в житті Ісуса Христа і в житті грішника. І відбулося це там ще, на Голгофському хресті. Ось розбійник. Це прообраз, як отримати спасіння, дорогенькі. Так-так, прообраз. Ніхто його не хрестив у воді, чуєте? Ніхто не розповідав йому 100 раз про Ісуса Христа. Ну, покайтеся, ну, прийміть Ісуса Христа, я вас так прошу, мамо. Ні, я залишуся вже такою, а ти йди звідси і не нервуй мене, тому що все село вже про тебе говорить. Чи все місто, чи сусіди, вже й на роботі говорять, ти попала в якусь секту. Мамочко, мамо, таточку, тобі потрібно народитись згори, згинь від мене. Він повірив. І цей розбійник, дивлячись на Христа, який молився тоді, «Отче, прости їм, бо не знають, що творять, а ви ж то тепер знаєте, що ви відвернулись від Євангелії, хрестячи оце дітей без віри. Після сповіді ви спокутуєте гріхи, то навіщо була кров Христа? Ви постійно грішні, а Христос каже, ні, ви праведні. То ви омиті чи не омиті кров'ю?» Я хочу вас спитати, справді, чи ви помиловані, чи ні? І цей розбійник, бачачи Євангелію Ісуса Христа, він навіть не розумів це. Він стає на захист істини. Бо другий розбійник, і вся ця толпа кричала, розіпни, плювали на нього, казали, от ти зніми себе і інших. І той же ж другий розбійник те саме говорив. А він сказав, ми-то висимо, бо грішні тут. А він же ж праведний, без гріха. Скільки тої Євангелії? То декілька речень, дорогі мої, декілька речень, які приводять нас у Царство Боже. Декілька речень. Це не є щось багато, що треба виконувати, ходити, бігати, святити, прощі якісь. Я не знаю, що там людям ще придумали. Масу всього. Не треба крижму купувати. Цей на хресті не мав хресних батьків. А інші мають. А мені теж треба, щоб дитина мала якісь забавки від хресних. Забавки. Кров Христа, хрест хрестів. Ось що для вас забавки. А цей розбійник став на захист істинного Господа. Він проповідував Євангелію. Він без гріха, а я з гріхами. Але він проповідував і Євангелію благодаті. Коли сказав, згадай мене у царстві твоїм. Христос просто відповів, сьогодні ще будеш? Про яке чистилище можна говорити, насміхаючись над Христом Христовим? Про яке, що ми відмолимо когось, лиш гроші давайте і записки пишіть? Скільки, скільки можна насміхатися над тим, що звершено на Голгофському хресті? Та ні, ми плачемо. Ви плачте за собою, а не за Христом. Це він теж сказав. І це є Євангелія. Бо ви, коли не приймаєте те, що він сказав, вам треба вже починати плакати. Тому що ви не маєте життя вічного. Тому що ви відвернулися від Христа розп'ятого. Вам подобається паска і ковбаска, вам подобається якісь віночки чи ще щось освячувати, освячувати свої. Я вже 100 раз про це, можливо, говорив, але ж як без цього може звучати те, що діється там, на Голгофі? Розбійник, неук, побачив і почув. Він чув стовпи, що той себе видає за Бога, за Божого Сина. Він чув все, всю правду. Сатана завжди кричить правду, та двоє висіло на хресті. На цьому цвинтарі було теж 2 групи. Декілька віруючих. І ця толпа, яка дивилася на нас з осудженням, в якої було лише одне закладене – ви не вірите в Марію. І знову не вірите
в Марію. Ісус сказав, вірте в Євангелію. І все, що написано в Євангелії, є для мене самим дорогим. Бо за нього Ісус Христос, за це слово заплатив кров'ю своєю. Подивіться на хрест. Я проповідую Христа розп'ятого. Подивіться на хрест, тому що Христос виконав закон. А нам з цього Христа виливаються ріки благодаті. Та й не з дерев'яного Христа, а з того, що звершив Христос. Тому що зараз людям ще хочуть приліпити чесного хреста, чесного танка, чесного кулемета. Все, що приносить смерть, це чесне? Уявіть собі, попів, тому що інші не погодяться точно. Хоча деякі жінки б носили, і вони б тішилися. З дерев'яними хрестами по вулиці ходять. І дехто брав би великий, такий, як у Львові інколи носять, 30 чи 40 метрів, стільки хлопів, знаєте, і всі міняються, хочуть понести цей хрест. Благодать сходить, благодать л'ється із звершеного Ісусом Христом. Його життя – це і є хрест. Ну, людям це не пояснюють. Їм краще, щоб люди були в темряві, обдурені, ходили і тільки махали головами. Що не скажуть? Сьогодні будеш в раю. Через що спасається розбійник? Та через віру. Він що, виконав закон? Цей закон його привів взагалі на хрест. Він кається, визнає Христа. І згадай мене у царстві твоїм. Я не кажу, щоб кожен думав, о, я ще встигну. А як не встигнеш? Хто може змінити дорогу хрест хрестів? Дорогу Христа. Хто може змінити дорогу до спасіння, яку вказав Ісус Христос? Хто хоче її змінити? Тільки Антихрист. Антихристи. Бо Антихрист ще прийде. Ну, вони вже з'явилися. І за це говорить нам і Євангеліє.